На Миколаївщині триває тиждень безпеки дорожнього руху. Лікарі Нової Одеси – третій місяць без зарплатні. У Миколаєві відбувся Кубок України з греко-римської боротьби. Новини на телеканалі «Миколаїв» у студії Валентина Гурова. Вітаю! На автодорогах Миколаївщини тривають рейди-перевірки. Вони здійснюються управлінням Укртрансбезпеки спільно з патрульною поліцією Миколаївської області. Заходи проводяться в рамках Тижня безпеки дорожнього руху. Вони спрямовані на запобігання аварійності на автошляхах міста та області. Крім того, проходить профілактична робота по підготовці транспортних засобів до осінньо-зимового періоду. Проводяться інструктажі з водіями для забезпечення безпечних перевезень пасажирів і вантажів. У рамках Тижня безпеки дорожнього руху миколаївські патрульні поліцейські здавали кров для постраждалих внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Сьогодні прийшли здати кров приблизно 20 поліцейських. Ця подія приурочена до Тижня безпеки дорожнього руху, тобто такий маленький крок благодійності. Патрульні рятують життя не тільки на вулицях, але й таким чином, здаючи кров тим людям, тим громадянам, яким це необхідно, тобто для постраждалих в ДТП. Це в нас щорічна акція, але у нас є патрульні, які є постійними донорами. Старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху Богдан Тимчаль кров здає втретє. Таким чином допомагає тим, хто цього потребує. Безумовно, це має величезне значення для суспільства як такого. Більш того, це корисно для здоров'я, особливо молодим людям та людям старшого віку. Перед здачею крові всі бажаючі здати біоматеріал проходять аналізи та перевірки параметрів донора. Інспектор поліції Надія Гирля кров здавати прийшла вперше. Каже, хвилювалась, але хотіла допомогти комусь. Перший раз здаю, наважилась, тому що, не знаю, захотілося допомогти, ніколи не ходила, думаю, ну пора починати. Раз вже діє така акція, то чому б ні, чомусь не допомогти комусь іншому. Добре себе почуваю. Переживала трохи, але все добре, в порядку, навіть голова не крутиться, все добре, дуже сподобалось. Сьогодні кожен поліцейський, кого допустили до процедури, здав 400 мілілітрів крові. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Третій місяць не виплачують заробітну плату лікарям Новоодеської центральної районної лікарні. Трасу лікарі вже перекривали, планували відправити делегацію до столиці. До сьогодні причина невиплати полягає у відсутності керівника району, який досі не призначений. Ми зв'язались телефоном із лікарем-травматологом цієї лікарні Валентином Кострубою. Говорить, з дня на день буде, ну так це... Як було, так і залишилось. Ну, мабуть, вже 3 мільйони було, щось за 2 місяці 2 мільйони, за 3 місяці вже 3, примірно так. Нам кожен четвер, коли у нас п'ятихвилинка, працівник з районної ради приїжджає та говорить, що от з дня на день можуть призначити нового керівника. Кабінет міністрів вже у роді утвердили, коли підпише президент. Президент зараз є в руки. У Миколаєві відбувся Кубок України серед юніорів з греко-римської боротьби. Спортсмени з різних куточків України змагались у 10 вагових категоріях від 55 до 130 кілограмів. Категорії 72 кілограма. Рахман, Фахім, Тарасюк Дмитро. Готується Візничанин. Приїхали 18 команд. Приїхало 18 команд, 162 учасника на цих змаганнях. Добрі. Багато майстрів спорту, міжнародників, кандидатів, перший розряд. Ці змагання носять характер відбору на Європу, на світ. Вік учасників – 15-17 років. Змагання тривали протягом 2 днів. У перший день – відбіркові двобої та півфінали. На другий день відбулись фінальні бої та бої за 3-4 місця. Приїхав брати участь у кубку. Це підготовчий етап до чемпіонату Європи світу. Тут дуже багато гарних суперників, з якими можна поборотись.
Є гарні спортсмени, суперники, але ми пройшли добру підготовку, тренери нас підвели. Я сподіваюся, що все буде добре і буде золота медаль. Віталій Андрійович у своїй ваговій категорії 82 кілограми золото виборов. Миколаївці цього разу на п'єдестал пошани не підіймались. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це була остання інформація випуску, тож ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.